конкурс оголошений газом, дав змогу увійти до списків кандидатів у районні та міськради студентам різних навчальних закладів. Громадський актив Києва категорично спростовує інформацію про нібито використання передвиборчих махінацій, зокрема при формуванні списків своїх кандидатів. Громадський актив Києва осуждали в тому, що якоби зробили конкурс так, що поставили ті номера в списки, які захотіли самі представники громадського актива Києва. Хочу напомнити, прояснити ситуацію, що помимо інтернету, голосування також проводилося на нашій гарячій лінії, в наших прийомах, які знаходяться одна на кожному районі. Гарт не згодний з стереотипом політиків старшого покоління, що нібито молодь інертна та не бажає брати участь у політичному житті столиці. До речі, активісти громадського активу Києва хочуть показати приклад політикам старшого покоління. Як бути з агітаційними матеріалами, якими сьогодні завішений весь Київ? Я можу офіційно заявити, що 24 числа свою агітацію ми будемо знімати силами своїх активістів. От поскольку я клею свої плакати сам, я їх сам і буду знімати. Від громадського активу Києва до міської та райрад балотуються 72 студенти. Це, на думку гакерців, означає, що відтепер молодь має реальний шанс впливати на політичне та економічне життя міста. Попри чиновницьку